Так, продовжуємо те, що минулого разу не встигли. В третій версії сертифікатів X509 ввели спеціальне поле з назвою «Розширення». І в це поле включають усю додаткову інформацію, яка потрібна, щоб визначити функціональність, пов'язану із обігом сертифікатів. Значить, структура цього поля дуже проста, а от зміст та наповнення там вже трохи більше. Традиційна подача поле extensions – це однорідна послідовність атомарних розширень. А extension – це послідовність, яка складається з таких полів. Значить, в першу чергу йде ідентифікатор, власне, що ми зараз кодуємо. Він задається об'єктним ідентифікатором. Ну, знов таки, тут треба писати Object Identifier капсом. Я пишу i, тому що це довго. Ось. Далі йде так званий флаг критичності. Який за помовченням приймає значення false. Далі йде, власне, значення того розширення, яке ми кодуємо. Воно для зручності завжди представляється як octet string. Що тут відбувається? Цих ідентифікаторів багатько. Стандартні розширення, які прописані у специфікації сертифікату, вони всі починаються на 2.5.29. Ну і далі йде номер цього типу розширення. Ось. Є нестандартні розширення, які прописані в якихось інших специфікаціях. От. Вони, відповідно, можуть мати інший ідентифікатор. Флаг критичності каже нам про те, що якщо у вас розширення критичне, і тут стає значення true, і центр сертифікації або користувач, який цей сертифікат наразі оброблює і намагається зрозуміти, що тут відбувається, а цього розширення він не знає, якесь невідоме йому розширення, він його не знає і воно критичне, він відмовляє в обробці цьому сертифікату. Тобто є певна інформація, що має важливе значення для оцінок ризиків безпеки, а ви не можете її обробити, бо ви не знаєте, що тут закодовано і чому. Якщо у вас флаг критичності не стоїть, то це просто якась додаткова інформація. І якщо ви її не знаєте, ну і не треба. Не знаєте, не знаєте. Кому треба, той знає. Так? Тому є розширення, які повинні бути завжди критичними, є розширення, які повинні бути завжди некритичними. Є розширення, які можуть бути критичними або некритичністю, в залежності від того, що там кодується. Щодо value, воно подається як octet string виключно для зручності. Зазвичай розширення — це також SN1 структури, вони кодуються, і оце закодоване значення потім ще раз кодується як octet string для зручності. От. Щоб воно все мало якийсь однаковий вигляд. Ну і, власне, які в нас є розширення. Значить, розширення складає використання ключа. Традиційна назва keyusage. Ідентифікатор 2.5.29.15. Критичне.
фактично, навіть можна зазначити, воно наразі обов'язкове. Тобто сертифікати без цього розширення надзвичайно не розглядаються. Значить, значення є бітова строка. В якій кожен біт визначає певну сферу використання. Значить, що тут такі біти? Нульовий біт. Це означає, що ключ використовується для алгоритмів електронного цифрового підпису. Перший біт, що в нас гарантовано є властивість невідмовності. Тобто користувач, який ставить цифровий підпис, який перевіряється таким ключем, то він не може потім відмовитися від того, що він цей підпис ставив. Далі. Значить, воно зветься англійською другий біт key encipherment. Ну, ми будемо казати, що то транспортування. Скобочках шифрування секретних ключів. Тобто, якщо цей біт стоїть, то даний ключ використовується для шифрування чи розшифрування конфіденційної інформації на власне секретних ключів. І це шифрування даних. Це дані загального призначення. Так. Четвертий біт – це використання у протоколах узгодження ключів, ну, типу Diffie-Hellman. Далі. П'яте та шосте. Значить, п'яте – це підписування сертифікатів. Шосте – підписування списків відкликаних сертифікатів. Ми ще навели поняття списку відкликаних сертифікатів, але це дуже важлива структура для центрів сертифікації. Власне, це метод перевірки статусів сертифікатів. Головний, який працює. Так, що тут? Так, є ще біти 7 та 8. Давайте їх сюди впихнемо. Значить, 7 – це ключ може використовуватися лише для шифрування. А 8 лише для розшифрування. От. Тобто маємо 9 бітів, які можуть приймати певні значення, ну і то одиничка. Ці два останніх не є самостійними, це уточнення для попередніх, ну, зазвичай для кей-агімента. Тобто, якщо стоїть біт 4 та біт 7, це означає, що ви вироблюєте певний ключ, і він використовується лише для шифрування. Так. А якщо 7 або 8 стоїть? Ну, тоді нема сенсу їх ставити. Просто не визначаєш, і воно буде ключ загального призначення. Для центрів сертифікації можуть стояти лише біти 5 та 6. Ключі центрів сертифікації мають повноваження лише, значить, ставити підпис під сертифікатами та перевіряти підпис, і так само для списків відкликів. Жодних інших повноважень центр сертифікації не може мати. Ну, в межах цих криптографічних задач. А для користувача
Ну, може бути все, що завгодно, окрім бітів 5 та 6. Але при цьому, ну, стандартна практика каже нам про те, що ключі для різних криптографічних задач треба розносити. Тобто використовувати один той самий ключ одночасно для ЦП і для шифрування, то є погана практика. Тому зазвичай це або 0 плюс 1. Ну, наразі ЦП без невідмовності ніхто не використовує. Бо навіщо? Так? Або 2, або 3 з уточненням 7 та 8, або 4. Ось. Да. Бачимо, ці сфери використання, вони, власне, прописують головні криптографічні задачі, які виникають у системах захисту. І ми дозволяємо для кожного ключа, щоб використовувати його лише для ЦП. Так, якщо зловмисник буде намагатися шифрувати такими ключами, ми йому не дозволяємо це. Або це ключ лише для там, VPN-каналів, так, він використовується лише для узгодження ключів з сервером, ну, з іншою стороною, так? І більш ні для чого він не може використовуватися. Ну, це рознесення, воно ну, штучне насправді. Ну, в першу чергу призначено для того, щоб на кожному ключі накопичувала статистика використання. Тобто, чим більше галузей використання ключа, тим більше статистики виконується. Для деяких алгоритмів це є критично, бо там, в тій же RSA, якщо у вас один той же ключ використовується для підписів і для шифрування, от, то там можуть бути підробки, ну, коли ваш підпис є зашифрованим документом, ну, таке. Ви колись там у другій лабі по асиметричним криптосистемам так, таке творили, так? Ось. Так. Після того, як це розширення сформулювали, виявилося, що цього замало. Тобто це такі досить загальні сфери використання, одразу усе шифрування, ось ЦП. На практиці часто виникає ситуація, коли вам треба зовсім звузити межі використання даного ключа. І тоді в нас виникає розширення сфери використання ключа. Може бути не критичним в залежності від того, яка власне сфера використання. Тобто критичність визначається центром сертифікації, який кодує сертифікат наразі. Ну там відповідно політиками сертифікації, специфікація. Кодується він дуже просто. Сфера використання ключа. В нас далі будуть, скажімо, сервери часових штемпелів. От ключі таких серверів мають спеціальну сферу використання. Ними можна підписувати лише часові штемпелі. Ось. Будуть у нас сервери ну, онлайн-перевірки статусів сертифікатів. Їх ключами можна підписувати лише відповіді на запити за цим протоколом. І більш нічого. Так? Це все фіксується цим ідентифікатором. Є спеціальні ідентифікатори, скажімо, ключ для перевірки коду. От те, що у вас усі драйвера повинні підписуватись Microsoft, так? Чи там Apple, чи ще щось. Ну там спеціальні сертифікати зі сфери використання, що цим ключем можна лише підписи під бінарним кодом перевіряти. От. Ну,
Власне, тут можна як завгодно розбити повноваження, от, прописати ідентифікатори, частина ідентифікаторів іде від специфікації певних протоколів, частина повинна просто визначатись політиками сертифікації та регламентом роботи центру сертифікації, якщо воно вам потрібно. Якщо не потрібно, ми просто не використовуємо це розширення. Так, ну, здається, тут все сказав. А, ну, тут можете зауважити окремо, в українській нормативній документації прописана спеціальна сфера використання ключа – це електронна печатка. Тобто, ну, є якби, звичайні цифрові підписи, так? А є то завірюючий підпис. Завірюючий. Тобто той підпис, який завірює попередній. Так, це, так як ну, звичайна печатка на підпис. От. Там є певні вимоги до того, як повинна ця електронна печатка виглядати. Ну і є спеціальна сфера, яка каже, що це ключ-печатка. Тобто їм можна лише завіряти інші підписи, більше нічого. Так. Дуже важливо. Політики сертифікації. О, так, ну це сертифікат полісі, це вже мабуть, не буду писати. Який там ідентифікатор 252932. Воно критичне. Ну і воно обов'язкове. Наразі вже обов'язково, раніше не було. О. У цьому розширенні ми, власне, вказуємо, в межах якої політики був виданий даний сертифікат. Тобто політика описує, які були перевірки, які повноваження у користувача, і як саме можна використовувати цей ключ з цим сертифікатом сходності. Я напишу, як воно кодується, тому що це дуже складне розширення. Ці політики можуть фіксуватись тут або спеціальним об'єктним ідентифікатором, або URL-посиланням, то десь лежить документ, в якому описана політика ця. Або це може бути хеш від документа, скажімо, PDF-файлу, в якому ця політика є, і цей файл додатково з сертифікатом якось надсилається, або не надсилається, або його можна з сайту CSK завантажити, а потім перевіряємо, що хеші збігаються. Ось. І ну, це три основних механізми, як фіксувати політику, але не єдині. Тобто там ще якісь можуть бути механізми. От. Наразі це не важливо. Важливо лише те, що це обов'язково критичне розширення, тому що якщо ви не розумієте, яка політика сертифікації, то ви не можете коректно обробити це сертифікат. Обов'язковість визначається ну, національними специфікаціями. Не хворіть. Ну, так як і перше розширення, KUSAGE, політика сертифікації наразі вважається обов'язковим. Бо якщо ви не знаєте, в межах якої політики був сформований сертифікат, ну це також не добре. Так, є ще тут додаткове розширення. Сертифікація. Так, у вас сертифікати одного центру перевидавались в іншому центрі, так? Щоб можна було користувачам коректно працювати. При цьому два центри можуть мати різні політики сертифікації. Відповідно, сертифікати користувачів можуть бути незрозумілими для інших користувачів. Тоді у цьому крос-сертифікації прописується спеціальне розширення Policy Mappings, яке каже, як ота зовнішня невідома нам політика співставляється з якоюсь нашою внутрішньою політикою. І якщо ми бачимо там назовні невідомий нам ідентифікатор, чи я можу його замінити на якусь іншу політику внутрішню, яку я знаю. Ось, ось такі правила заміни, вони прописуються в такому розширенні.
Ну і це дозволяє певним автоматичним чином перевіряти валідність сертифікатів, навіть якщо вони видані не в вашому центрі. Ось. Да. Так. Далі їдемо. Додаткові імена. Додаткові імена власника і відповідно видавця. Ну, тут я, мабуть, теж кодування розповідати не дуже буду. Значить, це в нас буде 25518. Це 25918. Англійською буде alt-names, тобто subject alt-names і іще alt-names. Там є спеціальний тип даних, який зветься general names. Тобто це розширення кодує послідовність об'єктів типу general name. General names – це варіативний тип, там 8 варіантів, що там може бути. Зокрема, що там може бути? Значить, пошта у сенсі електронна пошта. Веб-сайт. DNS-ім'я для серверів, так? IP-адреса. Якісь додаткові... відносні імена, якими кодується полнейму сертифікація, так? Тобто, якщо там щось не встигло, ну, можна сюди ще додати, чого не вистачає. Так. Фіксована IP-адреса. Ну, і далі я тут ставлю багатокрапку, тому що там якісь ще... Тобто, це додаткові імена, вони технічні. Їх формулювали як якийсь методи ідентифікації для автоматики. Ну, пошта, ім'я, адреса, URL, так, це все для автоматики. Ось. Але восьмий тип, там він зветься друге ім'я або інше ім'я, так? І там можна закодувати все, що завгодно, бо воно визначається певним об'єктним ідентифікатором. От. Власне, восьме ім'я – це об'єктний ідентифікатор, плюс що завгодно, що кодується за тим ідентифікатором. От. Тобто, фактично, довільний метод ідентифікації можна в це розширення впихнути і ним користуватися. Ці розширення не критичні, бо ну, воно додаткове. Так? Вам головні ім'я, які вам для ідентифікації використовуються, вони йдуть у тілі сертифіката, а це лише додаткова інформація, яка спрощує життя. Її відсутність не повинна на вас якось впливати. Два файних розширення, на жаль, також не обов'язкових і не критичних. Пам'ятаєте головний метод ідентифікації довільного сертифікату? Ну, хто був минулої пари, повинен пам'ятати. Почали шукати, так? За серійним номером та ім'ям видавця. Всередині одного видавця все за серійним номером повинно розноситись. Назовні, плюс додаємо, хто видав цей сертифікат, цього повинно бути достатньо. Я тоді ще казав, що у вас імена, якими кодуються, ну, ці RDM-імена, вони дуже погані для автоматичного пошуку. Бо там змінна довжина, змінний зміст. Так? І там, ну, щоб шукати в базі даних хтось з таким ім'я, з таким ідентифікатором, ну, то дещо напряжно. Тому сформулювали додаткове розширення, яке так і зветься, ідентифікатор ключа.
ключом власника. Значить, це в нас буде о B5-29-14. Значить, це розширення не критичне, але в Україні, скажімо, воно обов'язкове. Я не буду писати обов'язково, бо воно не завжди обов'язкове. Але в Україні специфікація прописує його наявність. Формулюється воно дуже просто. Це просто певний рядок байтів, який використовується як ідентифікатор. Що це за рядок байтів? Ну, традиційна практика – взяти геш від закодованого відкритого ключа з усіма параметрами і взяти з цього там, гешу перші 8 байтів. Ну, буде фактично випадкова послідовність фіксованої довжини, яка ідентифікує цей ключ, власне. Так? У нашій специфікації були спроби усіх примусити обчислювати цей ідентифаєр однаковим чином. А власне, вчислювати там повний геш на 32 байти. У фінальній редакції обов'язковість цієї вимоги зникла, на щастя. Тобто вам воно рекомендується вчислювати ідентифікатор ключа таким чином. Ось. Це, ну, тобто, там було трошки дивно, тому що, скажімо, для ДСТУ на еліптичній кривій над полем 2 в 191 ключ займає 24 байти. А ідентифікатор, це був за тим алгоритмом повний геш, він займав 32 байти. І це було якось навіщо. Нічого збільшувати. А ну, знов таки, якщо у вас буде ідентифікатор всього лише 8 байтів, то ймовірність, що ви потрапите на якийсь інший ідентифікатор такого роду, ну це як колізія гешу, ну 1 на 2,64. Ну, ми можемо дуже довго чекати, коли ми дійсно натрапимо на таку колізію. Міжнародні специфікації не визначаються, як воно повинно обчислюватись. Є певні рекомендації, в різних реалізаціях по-різному реалізуються. І оцей метод на ідентифікаторах, він суттєво більш зручний для певних автоматичних пошуків. І наразі усі специфікації, усі типи даних намагаються прописувати таким чином, щоб сертифікати можна було зазначати або за ім'ям та серійним номером, або за ідентифікатором ключа. Що це суттєво спрощує роботу. Значить, ідентифікатор ключа видавця, це наступний, він трохи складніший. Це структура з трьох можливих методів ідентифікації. Значить, там або кодується власне ідентифікатор ключа як octet string, так? Ну, це копія з оцього розширення із сертифікату видавця. Так? Або там можуть додаватись якісь опціональні додаткові імена, але ну, можуть вони додаватись, так? І можна окремо, чомусь важливість цього виділили, вказувати серійний номер сертифікату видавця. Ну, але також не обов'язково. Значить, за правилами, це поле повинно бути завжди,
А ось ці два за наявності. Якщо хочемо, додаємо, якщо не хочемо, не додаємо. Зазвичай це General Names, якщо воно є, то там є ось це додатковий RDN, от в них включається повне ім'я видавця. Тобто поле name, сертифікат. От. А я вам, здається, лінки між сертифікатами намалював, так? Зараз намалюємо. Якраз зручне місце, що це зробити. Це у вас користувач. Це у вас CSK, так? Значить, у вас є поле тут видавець, так? І поле subject, власник, так? У сертифікаті центру сертифікації ну, також тут вказано поле subject. Ну, відповідно, це повинні бути ідентичні поля. Так? Потім тут у вас є алгоритм підпису, а тут у вас є public key, да? В якому вказано алгоритм підпису. Відповідно, ці два поля, ось цей алгоритм повинен відповідати цьому відкритому ключу. Так? Далі. Оцей ідентифікатор ключа видавця. А тут, відповідно, ідентифікатор ключа власника. Ну і знов таки ці поля повинні відповідати одному. Тобто, якщо якийсь з цих зв'язків порушується, це погано, бо ви не знаєте, хто насправді видав ваш сертифікат і чи можна довіряти взагалі такі конструкції. Значить, ці серійні номери, навіщо сюди включати? Ну, може так бути, що у вас буде з якихось причин однаковий ідентифікатор, хоча це не рекомендовано, так? Але там переведено сертифікат. Тобто ми тут просто керуємо, який саме сертифікат там є. Але найчастіше, просто щоб шукати зручніше. Якщо ви користувач цієї самої системи, то у вас може, скажімо, є веб-сервіс, ви йому даєте номер сертифікату, він вам повертає сертифікат. То просто закинули туди цей номер і одержали вас. Да? Все повинно бути більш-менш зрозуміло. Так. О. Так, дивіться, якщо у вас тут... Також є поле видавця. Якщо у вас ваш центр сертифікації є частиною ієрархії, то тут буде посилання на ім'я того центру, який удостовіряє, господи. Завіряє. Ну, доводить для нас істинність цього сертифікату, так? Ось. Але якщо це кореневий сертифікат, то тут насправді ці два поля просто співпадають. Бо кореневий сертифікат може бути лише самопідписаний. Тобто там той, хто його видав, і той, для кого видадий, це одна і та ж сутність. Ось. Да? Ну, власне, оце в порівняння поле issuer і поле subject у сертифікаті, це єдиний спосіб перевірити, що сертифікат є самопідписаний. Тобто в нього ім'я видавця і ім'я власника повинні співпадати. А от як перевірити, чи є сертифікат власне сертифікатом центру сертифікації? Для того в нас є спеціальне розширення, яке воно 7.
Да. Називається базові обмеження. Так, з англійською в мене погано. Мені здається, все правильно написав. Так, значить, це 22, 5, 29, 18. Значить, це обов'язково критичне розширення. І воно обов'язкове для центрів сертифікації. Так, значить, що ми там маємо? Що там будується? Це центр сертифікації чи ні? Здається, за помовченням ні. Ага. Тут насправді досить дивно побудоване це розширення, але як побудовано, так побудовано. Там 18, точно? У нас просто четверка була, вже 18. Там, де видавець. Зрозумів. Не пам'ятаю. Так, виділіть, я на перерві подивлюся. Повинно бути, вам скажу. А може 38 чи 28? Так, хтось слідкує. Так, значить, дивіться, в чому... Так, добре, давайте завершимо спочатку. Так. Скажемо на англійською погано. Так, значить, це у нас інструктор. Який не обов'язковий. Так, дивіться, значить, для сертифікатів звичайних користувачів можна це взагалі не кодувати, бо все, нема такого розширення, це звичайний сертифікат. Для центрів сертифікації його обов'язково треба кодувати, обов'язково ми повинні вказувати тут значення true, тобто, що то є дійсно центр сертифікації. Якщо це дійсно центр сертифікації, це поле встановлене в true, тоді кодується наступне поле. Або не кодується. Значить, що воно визначає? От у вас є CSK, і в нього може бути якийсь підлеглий CSK, а десь тут наприкінці ваш кінцевий користувач. Так? Так от, якщо тут закодовано якесь число, то воно вказує максимальну довжину цього ланцюга. Від центру до кінцевого користувача. Тобто, якщо тут прописано 0, то це означає, що у вас клієнтами цього центру можуть бути лише кінцеві користувачі, і жодних проміжних центрів сертифікації між ними бути не повинно. Якщо тут стоїть 1, то може бути або безпосередній користувач, або через один центр. Так? Якщо це поле взагалі відсутнє, це значить, що у вас нема жодних обмежень. Ланцюги довільної довжини можна від даного центру будувати на перші. Навіщо такі обмеження ввели? Ну, десь там на початку 2000-х була така атака на відомий браузер відомої корпорації, ось, яка не перевіряла це значення, ну, в браузері, власне. І там можна було просто, ну, вмовити користувача додати свій сертифікат, ну, типу користувацький, у сховище довірених сертифікацій. А потім підсунути сертифікат від якогось гугля, ось, але підписаний тим вашим користувацьким сертифікатом. І оскільки не перевіряла, що то є не сертифікат центру,
то вона будувала довірчий ланцюг, і все добре було. І ці фішингові сертифікати прокатували як коректні. Ось. Ну, це коли виявилося, швидко запатчили, 16 років тому було, то зараз це не критично, зараз перевіряється таке значення. Ось. Тобто, якщо користувач буде намагатись одержати сертифікати з таким встановленим розширенням, ну, сам ця сертифікація його відправить лісом. Бо звичайні користувачі не можуть одержувати такі повноваження. От. Далі, ну, за наявністю цього розширення перевіряється потім сфера використання ключів. Тобто, якщо є CA true, то лише підписування сертифікатів, лише підписування списків відкликаних сертифікатів. Якщо не true, то все, що завгодно, окріп. Наявність цього обмеження потім для процедури перевірки статусу сертифікату потрібні. Ну, до цієї процедури в мене одна окрема лекція на неї піде, бо вона важка, поки врахується це все. Ну, якось так. Але знов-таки це базові обмеження, бо бачите, тут самих обмежень по собі нема. Лише одне обмеження на довжину цього ланцюга. І те може бути відсутнє. Так, і. Так, тут в мене ще не написано, але фактично лише назва. Все, що завгодно, що не настільки важливо, щоб його визначати у імені, але ну, там щось там допомагає робити. Так, тобто там це просто послідовність атрибутів, а атрибути не визначені. Тобто там може бути все, що завгодно. Ось. Може визначатись точка доступу до списку відкликаних сертифікатів. Це. Значить, ну, ще раз, ми про це будемо наступного разу говорити. Список відкликаних сертифікатів – це універсальний метод перевірки статусу. Для того, щоб спростити цю процедуру перевірки статусу, в сертифікаті зазначається, де подивитись на поточний статус. І це, власне, точка доступу. Знов-таки, вона має складну форму, тобто там є точки доступу там, по IP-адресам, по URL-адресам, просто, що у вас там по серійному номеру, це ще щось. Ці списки відкликаних можуть там ще якось класифікуватись, і у різних класах може бути різні точки доступу. От. Також є окреме розширення найсвіжіший список відкликаних. Це точка доступу до так званих дельта-списків. Ну, знову, я про ці механізми розповім потім, але якщо коротко, у вас список відкликаних – це величезна структура, величезна, важка, і вона публікується доволі рідко. Ну, там, скажімо, раз в добу. А якщо нам потрібно оновлювати стани оперативно, то до цього великого списку ще накотиться маленький список відмінності останньої публікації. Це так званий дельта-список. Ось, от він цю добу накопичується, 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 потім публікується новий великий список, там всі ці зміни вже враховані. І дельта-список обнулюється, і потім знову там щось оновлюється. Ось. Відповідно, можна вказати, де дивитись основний список, де дивитись його оперативний список. Так, ну, серед того, що я виписав, це найголовніше. Насправді розширень може бути дуже багато. Більш того, ну, оскільки розширення кодується ідентифікаторами об'єктними, кожен розробник може вписувати у сертифікаті власне розширення. От,
навіть в Україні там є такі специфічні розширення, які ніхто, окрім розробників даного центру сертифікації, не знає, що там закодовано і навіщо. Ось. Зазвичай такі розширення не критичні, тому що ну, інтероперабельність повинна бути. От. Якщо ви зробите невідоме нікому розширення критичне, то ваші сертифікати ніхто не буде обробляти, окрім вас самих. Значить, в Україні, ну ще раз, специфікація сертифікатів, яка в RFC-шці, яка в високому стандарті, вона ну, така, там не обов'язкові, там рекомендовані вимоги щодо розширення. В Україні вони більш жорсткі, тобто сфера використання ключів повинна бути, політика сертифікації повинні бути, базові обмеження, якщо це сертифікат, центр сертифікації, повинні бути. Ось. І ці три розширення повинні бути критичними, бо їх наявність або відсутність та їх зміст суттєво впливають на все. Всі інші розширення, ну, якщо вони є, то добре, але тоді сертифікат суттєво збільшується у розмірі. Так? Якщо їх нема, ну то й ладно, але там якісь речі можуть бути незручними. Сертифікатор ключа наразі намагаються завжди включати. Але при цьому, знов-таки, різні розробники по-різному ці ідентифікатори обчислюють. Закладатись на те, що у всіх ідентифікатор буде обчислюватись однаково, не можна. От. Додаткові імена, ну, бажано, якщо у вас, скажімо, сертифікати для пристроїв, так? Для IP-шифраторів, для там, веб-серверів. От. Там ця, от, ці general names, вони необхідні для просто ну, роботи, звичайної роботи. Для живих користувачів не обов'язково. Тобто не у всіх користувачів є фіксована IP-адреса, скажімо так. Більш того, вона іноді міняється, якщо вона є, то що, сертифікат перевидавати не хотілося. Так. На? Ну, якось так. Добре. Тоді наразі перерва.